Біль у горлі та суглобах – нежить. На Хмельниччині виявили новий штам COVID-19 Еріс. До блекауту готові. Як забезпечені заклади освіти Хмельницької громади до можливого довготривалого відключення електроенергії? Прийшов, оформив, забрав. В області зменшилась кількість людей, які роблять закордонні паспорти. В чому причина? На Хмельниччині зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. За тиждень хворих побільшало на 1000 – з 6 до 7. Про це в коментарі Суспільному розповів головний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Кількість хворих, зокрема на коронавірус, виросла з 300 до 400. З'явився в області і новий штам COVID-19 – Еріс. Симптоми ті ж. Головна біль, біль в горлі, нежить, біль у суглобах. Небезпеки великої, це за оцінками представників ВОЗ, він ризики великі він не становить для жителів, як і інші коронавіруси. Хочу сказати, що наразі в Україні циркулює біля 14 штамів омікрону, а пірола, який зареєстрований в Європі, у нас поки що в області такого штаму немає, який становить більше небезпеку. Але це не значить, що його не буде, тому що люди мігрують, їздять, і багато людей повертається з Європи. Раджу всім людям, хто має ослаблений імунітет, хто має хронічні захворювання, робити бустерні дози. І вакцина в області є. Зі слів Миколи Габрикевича, ріст захворюваності на ГРВІ в цей період явище сезонне, і найближчим часом його спаду не буде. Ось там, бачите, все працює. Да? Ну, тут є захист, є. Ну, все працює. От захист є, вимикають, перемикають. Імітуємо вимкнення світла. Все, світло пропало. Йдемо, запускаємо генератор. Робітник по ремонту та обслуговуванню Хмельницького ліцею номер 14 імені Івана Огієнка Петро Тюх показує, що робитимуть у закладі на випадок вимкнення світла. Перемикач зараз поставимо положення на генератор і світло появиться. Тут є така фішечка, ми трошки ховаємо, бо щоб діти не балувалися. І все, і працює все зараз від генератора. Усі заклади освіти Хмельницької громади готові до планових і позапланових відключень світла, розповіла виконуюча обов'язки директора Хмельницького департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Наші заклади закуповували генератори. Деякі генератори ми отримували як благодійна допомога від міст, партнерів, побратимів нашої громади. Якщо ми говоримо, що наша мережа закладів освіти разом з профтехосвітою, школи, садочки, позашкілля – це і установи, які під нашим департаментом нас налічує в районі 125 установ, то у нас на сьогодні ми маємо більше 135 генераторів. У ліцеї номер 14, розповів його директор Іван Душкевич, є три генератори. Один із них придбано за кошти міського бюджету, другий отримали від волонтерів, третій – від батьків. Це дає можливість на сьогоднішній день в разі зникнення електроенергії забезпечити світлом і тимчасові укриття. Ми підготували окреме приміщення під пункт обігріву, теж окрема мережа від генератора проведена в це приміщення. І один генератор ми спланували для використання в шкільній їдальні. Заклад освіти може стати пунктом обігріву, зі слів Ольги Кшановської, в разі відсутності електроенергії в громаді протягом 2-3 діб. Йдеться, зокрема, про установи, під'єднані до твердопаливних котелень. У ліцеї номер 14 на цей випадок облаштували колишній малий спортзал і підготували великий, розповів директор. Ми передбачили на випадок гострої вже необхідності, це приміщення теж можемо використовувати як пункт обігріву. Електричний щит цього приміщення, теж лінія проведена для підключення генератора. Подбали в ліцей і про додаткове освітлення, говорить директор. Зокрема, в учнів є ліхтарики, а в укритті встановили світильник, який заряджається від мережі і працюватиме в разі відсутності електроенергії. Все, зараз там вимкну, взагалі пропало світло, да? І він зараз сам тут вимкнеться. От дивіться, той, опять імітую пропажу світла. Зараз не дивіться. О, а він сам засвітився. І це вони будуть на кожних дверях, на виходах і входах. Зі слів директорки обласного департаменту освіти та науки Дарії Басюк, генераторами забезпечені всі заклади освіти Хмельниччини. В установах обласного підпорядкування всі вони підключені, обстежені та готові до використання. В інших закладах нині перевіряють їх правильне встановлення та техобслуговування. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький.
Прийшов забирати свій закордонний паспорт місцевий житель Михайло. Чоловік каже, паспорт громадянина України має паперовий. Закордонний робив уперше. Михайло Товариш. Так точно. Товариш запропонував, що на лікування мене відвезти за кордон. То він мені допоміг оформити документи. То вже 2 тижні пройшло, то вже прийшов забирати паспорт. У Хмельницькій області у порівнянні з минулим роком зменшилася кількість людей, які роблять закордонні паспорти. Про це розповіла заступниця начальника відділу управління Державної міграційної служби в області Наталія Рожкова. З початку повномасштабного вторгнення до середини жовтня минулого року в області закордонні паспорти оформили 74 346 людей. Цьогоріч за той же період – 52 227. У Хмельницькому відділі також менше цьогоріч людей, які оформляють закордонний паспорт – говорить заступниця начальника відділу Оксана Гладун. Це орієнтовно 10 тисяч, ось так було. Ну, в цьому році 9, за період цього року, да. Тобто, я ж кажу, на 10% приблизно зменшилася кількість бажаючих. Але якщо брати по періодах, то, до прикладу, влітку бажаючих було більше. Тому трішечки зменшилася кількість бажаючих, тому що дуже багато оформило в період 22-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли була змога вже оформляти паспорта, люди масово їх оформляли. Одразу хоче поміняти внутрішній паспорт на ID-картку та виготовити закордонний 81-річна місцева жителька Марія Шпілевська. Це вже другий її паспорт для виїзду за кордон. Його жінка робить, аби поїхати в гості. Одночасно роблю паспорт, тому що в старому паспорті неправильно дата народження, коли я міняла паспорт. А закордонний роблю, бо там моя внучка, правнучка, і може якось провідаю, зберуся. Одразу зробити 2 документи можна з квітня цього року, розповідає Оксана Гладун. Хто змінює прізвище, хто втратив документи або в кого документи є непридатними. Часто військові звертаються до нас за цією послугою, часто звертаються переселенці за цією послугою і часто звертаються ті, хто оформляють вперше. Оксана Гладун каже, якщо людина втратила документи, вона може оформити паспорти без них. Зараз в нас є доступ до баз. І до баз ДРАЦ, і до ми можемо звірятися з податковою базою. Якщо в неї є документ, тобто є в дії втрачений документ, це ще спрощує процедуру. Тобто люди, коли приходять до нас по втраті паспорта, вони під час прийому пишуть заяву, де вказують серію, номер втраченого свого паспорта. Як розповіла заступниця начальника відділу управління міграційної служби в області Наталія Рожкова, ID-картку в минулому році на Хмельниччині з початку повномасштабної війни до середини жовтня оформили майже 32 тисячі людей. Цьогоріч за цей же період на 1 тисячу більше. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Будівлю Летичівської дитячої музичної школи продають. Це приміщення не використовувалось за призначенням майже 32 роки. Про це Суспільному розповіла начальниця юридичного відділу Летичівської селищної ради Олена Коберник. Вирішили продати, тому що недоцільно вже її зараз тримати, тому що вона за висновком експерта перебуває в аварійному стані, там вже і приміщення завалюється, тобто дах. А вирішили продати, тому що зараз є закон набув чинності про приватизацію державного комунального майна, де все йде через ProZorro. Зробили оцінку, балансова вартість її 142 тисячі, від якої будемо стартувати 25 жовтня. Квадратура цієї музичної школи 289 квадратних метрів. Функціонує. У нас є приміщення нове збудоване, 2 поверхи займають. Вторговані за приміщення гроші, говорить Олена Коберник, планують витратити на реконструкцію укриттів у закладах освіти та відремонтувати інші сховища у громаді. В школах укриття збільшуємо, тому що хочемо, щоб діти навчалися не дистанційно, а ходили до школи. І на громаду ще нам потрібно забезпечити укриття громаду самих жителів населених пунктів наших. То плануємо витрачені кошти саме спрямувати туди. Хмельничанка Неля розповідає, кілька місяців тому їй терміново знадобилося $1000 для родичів, які виїхали за кордон. І вона позичила гроші в знайомого з умовою, що поверне їх одразу, як забере з банку свій доларовий депозит, термін якого мав закінчитися за кілька місяців. Закінчився депозит, я прийшла в банк, а мені говорять, що ми можемо вам віддати ці кошти, долари, але вони всі у нас старого зразка.
За її словами, позичальник гроші 1996 року брати відмовився. А він мені каже, не думай навіть їх забирати, бо їх потім немає куди здати. Або якщо здаєш, то на них багато втрачаєш. Сказав, що якщо ти довго не будеш віддавати, поставимо тебе на лічильник. Обласне відділення Приватбанку ми надіслали журналістський запит та отримали на нього офіційну відповідь. Приватбанк здійснює видачу валютних депозитів для фізичних осіб згідно з чинними вимогами НБУ. Всі банкноти без ознак підробки чи значного пошкодження придатні для операцій як купівлі, так і продажу. Окремо зауважимо, що за повідомлення НБУ, банкноти доларів США, які були емітовані з 1996 по 2013 рік, знаходяться в обігу в Україні, і виведення з обігу таких банкнот не заплановано найближчим часом. Ранок починається не з кави, а з банківського відділення. Причому ходжу в банківське відділення Приватбанка в різні. І всі мені говорять одне і те саме. Новіших доларів в нас немає, беріть те, що є. А чого ви їх не хочете брати? Їх приймають, будь-якому банку приймають, здаєте по тому самому курсу. Здати долари 96-го року за діючим курсом Нацбанку, каже, не вийшло ніде ні в банках, ні в обмінниках. Ага, тобто ви взагалі такі не берете до 96-го року? Це тільки можна в банку їх здати? В банку, каже, почула ту ж відповідь, що й щодня. Є, то ми вам видаємо. Якщо немає, можна комусь відмовитись. Неля звернулася й до валютників на ринку, оскільки вони своєї згоди на зйомку не давали, обличчя закриваємо. А скільки треба доплатити? Ну, я думаю, що там 100 гривень, тоді ми самі обмінюємо, доплачуємо, дуже віддаємо. А що немає? А що банки не беруть? Ні, на 96-й навіть не дуже хочуть брати. А видають? Так, видають. Це виходить, що на $1000 я що, 1000 гривень трачу? Деякі обмінники взагалі відмовляються такі долари брати. Деякі обмінники говорять про те, що ви принесіть, нам треба на них подивитися, і ми вам тоді скажемо, за якою ціною ми вас можемо взяти. А на базарі, неофіційні, хто займається валютою, то теж сказали, що це є велика проблема, до них приходить багато людей з такими доларами, і вони теж ці долари міняють за зниженим курсом. Із журналістським запитом ми звернулися і в Нацбанк та отримали відповідь. Усі банкноти всіх номіналів доларів США, що випускались Федеральною резервною системою з 1914 року по теперішній час, є дійсними. У разі порушення банком або небанківською фінансовою установою нормативно-правових вимог Національного банку та прав споживача, споживачеві варто звернутися зі скаргою до керівництва такого банку. Якщо немає реакції з боку керівництва, слід звернутися до Національного банку. Національний банк проводитиме відповідні перевірки та в разі встановлення фактів порушень вживатиме адекватні заходи впливу. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.